Ви... Так заходьте сюди, що ж ви не заходите до мене? Ви розумієте, що ви дар речі потеряли? Доброго дня. В смысле, ну? Так, давай мені, що тобі не треба? Там сранку, де світа? Куди мене до світа? А я казала, приїде. А ти мене мене тут жити може. Добрий день. Ну, ви вместе? Куди мене до світа? Він мене з самого ранку. Так? Так. Ну, ви молодці. Ну що, ви на морі були вже? Так. Ми так живемо на морі. На морі живе? Так. Дочку як звати? Міяр. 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 Боже, дуже дуже чай, шоколад, конфети. Дівчатка, яка дієта? Про яку дієту я можу говорити? Тут такі подарунки. Про яку? Ти не стесняєшся? Ти молодець. Так трошки. Ти молодець. А ну ти молодець у мене. Пожалуйста. Ну такий. Можна так... я візьму? Та знімайте ви тут, знімайте і туди, знімайте і там. Міярочка знімає твою світлу. А, так, і тут світло. Боже, дякую. Хочеш тут передати чайчик? Шоколадка? Кажу, що чехол. То мені подарили. Добрий день. Ми добрий вечір не говоримо, бо не можемо, що да, дачі говорити. А ти будеш там два дні говорити добрий вечір? Буду. Будеш, каже. А ну вірні, значить, телефон, бо ми щось так перекрили. Так любі наші діти. Ви знаєте, що ми сьогодні уїжджаємо в Буковель. Лапочка відказався, на другий раз не відказався. Хай ладно, зараз у нього романтичні вечора, романтичні дні. То вже ладно. Кстати, сьогодні вже хотіли Кропивницький його забрати. Костя, я лишаю тебе, я думала лишити одного. Ні, Олеся Юрівна прийде. Бо якщо украдуть, станемося... А от там вже писала тітю Валі, теж ж Кропивницький. Що писала? Тітю Валі писали. Ну ти даєш, Костик, я тебе напишу. Так що, любі наші друзі, поїздку ви сьогодні з нами. Сьогодні буде коло вагона «Добрий день», за столом «Добрий день». Ви знаєте, так? Коли у нас поїздка, тому що сіли, накрили стіл, випили, поїли і на Бокову. Правильно? Ти взяла бокал мідового вина. Ні, а так. Я вип'ю ту горілочку, рюмочку, все як стаканчики, знаєте. Так що, любі наші друзі, ми вам говоримо з привозу пока. Ну, дивіться, ми вроді би і йшли, але ми вроді би і йшли. Вдруг ви прийшли нас знімати, є Константин Трофимович, да, зайчик? Так. Yeah. Так що, любі, вам хорошого дня, нам щасливої дороги, а тобі, зайчик, терпіння, удачі. І ти, я ж тебе цілую на камеру, така камеру поверни. Я його цілувала, так обрала, цілувала. Цілуємо любим іждем.